Доброго вечора. В ефірі Суспільного телевізійний проект «Дебати Миколаїв». Щовівторка ми збираємось у цій студії, щоб обговорити соціально важливі теми, які турбують сьогодні суспільство. Тема сьогоднішньої дискусії – монетизація субсидій, соціальний захист громадян чи небезпечний політичний популізм. Государство должно каким-то образом помочь этим людям пройти період адаптації, а кому-то і просто дожить, не скатываясь в откровенную бедность. Прийняття таких постанов популістських в грудні 2018 року і потім змін вже в лютому щодо впровадження монетизації субсидій я не можу назвати, крім як популістськими кроками влади. Раніше давались якісь об'єми потреблення, що визивало значительні перекоси в этой системе, люди вынуждены были, чтобы не потерять субсидию, в холодную пору осенью открывать окна и жечь газ просто так, вот, то сейчас ее заменяют на более какую-то компактную, удобную, оптимальную форму в виде, то, что мы называем, собственно говоря, монетизацией, в виде компенсации стоимости этих услуг. Есть прямой підкуп виборців, тому що під самі вибори є впровадження монетизації і оголошення, що будуть люди отримувати якісь кошти. Там мають право інспектора зайти, перевірити, що у тебе в холодильнику, якщо у тебе там шампанське, маєте, сир, брі, то ти розумієшся, тут злетиш з цієї субсидії на аренду, і ще й взищуть з тебе її за той період, за який ти її отримав. Я вважаю, що це не є тим шляхом щодо подолання бідності України, щодо розвитку і отримання, як в нашому випадку, практично більшості населення нашої країни. Тому що це шлях нікуди. Я хочу возразити уважаємому опоненту. Во-первых, ні одна економіка в мірі, взагалі, ні одна. Не самая сильная, не самая мощная в пересчете на душу населения не способна, в принципе, уничтожить бедность. Никакие субсидии, как бы вы их ни называли популизмом, никакая борьба с бедностью, да, как борьба с последствиями, она, конечно же, не способна победить необъективное и неправильное начисление тарифов. Вони, щоб направлялися на розвиток комунального господарства на сьогоднішній день, для того, щоб утеплювати на відповідні будинки і так далі, впроваджувати відповідні програми, направити ці кошти дійсно, для того, щоб вони були цільовим методом використані. Якщо не субсидії, то що? Яким образом государство должно контролировать, потому что бороться это неправильное слово, каким образом государство должно контролировать уровень бедности, если мы не признаем или вы не признаете такой инструмент, как субсидия?